28 та 29 січня в Миколаєві відбудеться перший в цьому році фрі-маркет. Під час акції можна буде поділитися власними речами. Вподобаний одяг, іграшки і книжки можна буде забрати собі безкоштовно і назавжди. Кілька перших фрі-маркетів вже проходили у місті, але не мали великого розголосу. Цього разу організатори знайшли локацію, що підходить до ідеї не тільки меблями, а й власником. Це творча майстерня з окремим торговельним приміщенням. Роботи з наповнення вже розпочато. Для мене фрі-маркет – це не стільки мероприятие, скільки воплощение ідеї о том, що можна допомагати друг другу, можна допомагати друг другу бути більш організованими, відповідальними. Основна концепція цієї майстерської, собственно, розширяти в людях можливість займатися творчеством, благотворительністю, допомагати другим людям. Мета подібних заходів складна і проста водночас. Спершу складається враження, що можна додатково навести лад у шафі або коморі і не шукати нових власників речам. Многие звонят, интересуются и радуются наконец-то, что они нашли, куда деть свои вещи, которые им не нужны. И многие приходят, когда приходили на прошлые фри-маркеты, радовались, что они нашли что-то для себя. Книги, там, допустим, учебники детям, какие-то вещи, которые они давно хотели, но нигде им не попадались. Якщо придивитися уважніше, то можна зрозуміти – головні речі в житті – не речі. Можливість допомогти іншим, поспілкуватися, дізнатися нове про оточуючих та про себе, провести вільний час в іншій атмосфері – запрошують організатори. Помимо обмена, еще планируем посидеть, попить чаю, пообщаться по поводу фрі-маркета, может какие-то экологические вопросы поднимать. Речі, які не знайдуть нового власника, будуть відправлені до 25-ї загальноосвітньої школи. Там собирают вещи, которые будут отдавать на благотворительность, то есть будут сортировать уже прямо в школе вещи, которые пойдут деткам в интернат, либо в дом престарелых, либо в АТО. То есть они прямо в школе будут их отсортировать, и мы все вещи отвезем туда. 28 та 29 січня з 11 до 16 години стати відвідувачем фрі-маркету можна за адресою 6 Слобідська, 11, вхід із двору. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.